Також Андерс Фог Расмусен заявив, є інформація з достовірних джерел, що Росія таємно фінансує акції протесту європейських екологів проти видобутку сланцевого газу. Генеральний секретар НАТО повідомляє, що Росія активно співпрацює із неурядовими організаціями, які виступають проти видобутку сланцевого газу, мотивуючи це шкодою для природи. Таким чином, пояснює Расмусен, Кремль намагається зберегти залежність Європи від імпорту російського газу.